Російський військово-промисловий комплекс представив три нові безекіпажні катери на військово-морській виставці Флот-2024. Морські безпілотники, які продемонстрували на цій події, включають моделі Оркан, БК «БК-1000» та визир. Катер Оркан є компактною багатоцільовою моделлю, здатною розвивати швидкість до 40 вузлів і має дальність плавання не менше 500 кілометрів. Його морехідність дозволяє працювати при хвилях до трьох балів. Визир має трохи більшу швидкість, досягаючи 45 вузлів, 83,4 км за годину і здатний покривати до 434 км. Ця модель, як і Оркан, спроектована для багатоцільового використання. бк – ще один безекіпажний катер. Представлений Рособоронкспорт здатний нести до однієї тонни корисного навантаження. Він має надбудову, яка, ймовірно, призначена для розміщення потужної бойової частини. Ці нові розробки демонструють прагнення Росії до вдосконалення своїх оборонних технологій, а також готовність пропонувати свої безекіпажні катери іноземним клієнтам. На виставці наголосили, що морські безпілотники мають бути значно дешевшими за бойові кораблі, які вони намагаються уразити, що робить їх економічно вигідним рішенням у військових операціях. Морські безпілотники не є новинкою у світі оборонних технологій, вони використовуються різними арміями вже багато років, але з початком російсько-української війни цей інструмент війни зазнав значних змін. Україна активно почала застосовувати ударні морські безпілотники з 2022 року, що стимулювало подальший розвиток таких технологій у Росії. У 2023 році російська компанія КМЗ представила ударний морський безпілотник «Одуванчик», конструкція якого схожа на українські дрони. Останні розробки Росії у сфері безекіпажних катерів свідчить про зростаючу увагу до цього виду озброєння.